Відновлений парк, ремонт у школах і дитсадках, новий спортивний майданчик та унікальне підприємство – все це є в Сосницькій ОТГ, одній із наймолодших в області. За півроку після виборів наша знімальна група побувала там, роздивилась, чи все так добре, розпитала про плани і дізналась, чому Сосницю місцеві жителі називають «маленьким Нью-Йорком». Залізний ведмідь лізе на сосну до вулика з медом. Новостворена Сосницька ОТГ обрала собі символ за мотивами гербу Сосниці. Ковану скульптуру створив місцевий майстер Віталій Оніщенко. Інший відомий символ селища – пам'ятник українському кінорежисерові Олександру Довженку, який тут народився і виріс. Щороку до Сосниці приїздить близько 20 тисяч туристів. Головним чином – у дім-музей Довженка, каже голова ОТГ Андрій Портний. Зараз в громаді думають, як туристичний потік збільшити. Тут і якась сувенірна продукція має запрацювати, тут і питання обслуговування, харчування. Декілька місяців тому в селищі почали будувати завод, який виготовлятиме складське обладнання. Зараз підприємство готується до запуску. В об'єднаній територіальній громаді сподіваються на нові робочі місця. Їх має бути 250 і на податки, які збагатять місцевий бюджет. Конвейерні системи, які автоматизують склади, цього не роблять ніхто. Великі надії покладаємо на них, і щоб вони запустяться і будуть активно розвивати нашу громаду. За проєктом, який Сосницька ОТГ подавала минулому році на бюджет участі, на місці захаращеного сміттєзвалища відновили парк. Обійшлося це в 60 тисяч гривень. Школярі отримали новий спортивний майданчик зі штучним футбольним покриттям. Зручно. Більш удобні. Більше місця. І м'якше падати. Нові вікна, двері, покрівля і подальше утеплення. Зараз реконструюють Сосницьку гімназію. В дитсадку «Сонечко» встановили твердопаливні котли. Температурний режим одразу покращився, каже завідуюча закладом Валентина Гришенко. І показує нове обладнання – посуд і меблі. Це все закуплені за кошти селищної ради. І надалі виготовляється проєкт на повну реконструкцію дитячого садочка. Також в центрі Сосниці збудували меморіальний комплекс героям Небесної Сотні та загиблим в АТО. Для сіл громади в ОТГ розробили 9 проєктів на вуличне освітлення. Фактично на сьогоднішній момент освітлено тільки Сосниця і Загребель, а решті взагалі відсутнє вуличне освітлення. Ну, фактично будувати будемо. Найбільші проблеми в громаді, каже її голова, з комунальною технікою. Просто за останні 15 років жодної одиниці техніки не придбано, то ви можете уявити, в якому стані те господарство. У Сосницькій ОТГ 7 сільрад і близько 11 тисяч жителів. Столицю громади місцеві називають маленьким Нью-Йорком. У нас всі вулиці під прямим кутом перетинаються, такого майже ніде. Так, от у нас Сосниця – маленький Нью-Йорк, тому запрошуємо всіх відвідати наш край. Ірина Довгошея, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.